Розбиратися в цих заявах будемо із директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Андрій Добрянський долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Андрію. Дякую, доброго вечора вам. Отже, Дональд Трамп критикує масштаби допомоги Україні і говорить, що дуже різко розв'яжеться питання усіма способами, можливими і неможливими, ще як війде до Білого Дому. Це реальні погрози чи його передвиборча риторика? Ну, я мушу хвалити вашу чітку пояснення про це, бо це точно, як я би розповів до наших українських глядачів, як тут ми це розуміємо в Америці, що ця риторика ми вже чуємо не раз, не два рази, але вічно повторення, що він має якийсь план, що він каже, що війна дуже швидко закінчиться, якби він був президентом. Але так, як сам президент Зеленський згадав раніше, що як план існує, колишній президент Трамп, будь ласка, покажіть і поясніть цілому світі, бо ми готові, щоб закінчити цю війну. На жаль, так як з різної риторики колишнього президента Трампа, він більш не як бізнесмен, але як якийсь піарчик. Тобто він оголосить різні теми, але конкретно будь-які деталі, чи то коли він згадав кілька тижнів під час пандемії, що він все це завершить сам, не журіться, я все це знаю, чи його пояснення щодо економії Америки і решта світу. На жаль, він багато говорить, але конкретні плани, як просив президент Зеленський, на жаль, президент Трамп не має. Тут ще один момент. Дональд Трамп критикує виділення коштів Україні, але чи не здається вам, що він трішки лукавить? Тому що левова частка цих коштів, ну принаймні з останнього пакета, в 61 мільярд доларів, вони все одно залишаться в Сполучених Штатах. Тому що це саме йдеться про купівлю і виробництво зброї, які виробляють Сполучені Штати Америки і які залишаться у них. Так, то це немає нічого включено разом з реальністю чи правду. Це просто риторика, яка він повторить, риторика, яка є популярна онлайн, чи то через заступники ворога тут в Америці, чи просто прихильники цієї тези у республіканської партії. І сам президент Трамп це повторює. Зараз у цим зустрічі, який він мав у Вашингтоні, разом зі спікером Палати представників, він цю тезу знову повторив до самого спікера. І трохи присоромив його. Я би не думав, що це дуже мудро так присоромити спікера, специфічно, коли ви, як президент Трамп, зараз не маєте ніяку посаду і ніколи не знаєте, коли треба буде звернутися до високу позицію як спікера за допомогою якусь. То там було, ми офіційно не знаємо декотрі цитати, які декотрі люди повторили, але декотрі з того зустрічу зі спікером і різних сенаторів і конгресменів, коли перший раз звернувся президент Трамп до Капітолу, нам кажуть, що він трохи присоромив спікера і жартував, що про Україну, що Україна ніколи не відплатить Америці, бо він все думає, що на будь-якої допомоги треба відплатити. Але ви правильно кажете, що в цю допомогу, це перш за все є допомога для Америки. Ми робіт тут у фірмах маємо для американців, щоб зброї виробити. І найстарші зброї переходять у Україні, найновіші зброї очолює Америка. Трамп дуже непрогнозований політик. Чи можемо ми зараз з вами якось порозмірковувати, до чого готуватися, якщо він стане президентом? До прикладу, чи може він скасувати ці гарантії безпеки, які підписані були минулого тижня між Україною та Сполученими Штатами Америки? Головне в тім, що і це чому ми чули, що це на 10 літ, бо це не є офіційна угода, так як Америка має з іншими країнами, яка є ухвалена через Сенату. То це найдовше, яка вони пропонували тільки президенту президента. І як це існує документ президенту президента,
Ну, очевидно, що наступний президент може це скасувати. Але втім, головне є, що, так як ви згадали, і не раз, і два рази, але ти повторюєте, що ця допомога, головне, допомагає Америці. І це би фактично зруйнувало багато прогрес, яка Америка включила до свої виробництва зброї в Америці, які 2-3 роки тому зовсім не існувало на такому рівні. То як наступний президент, чи то Байден, чи Трамп, чи будь-хто інший, як ця особа би хотіла скасувати це партнерство, це би дуже знищило рівень американського виробництва, скільки вони би могли виробити різні зброї не тільки для України, а для себе і для цілого світу. Раніше стосовно України в Америки була дуже чітка стратегія. Україна не має програти в цій війні, яку розв'язала Росію, але водночас Росія не має виграти. Чи може щось змінитися і стати більш радикальнішим стосовно Російської Федерації, коли, до прикладу, овальний кабінет займе Трамп? Зараз тепер стан є такий, що нікому не допомагає. І я би казав так само, як політика є, як риторика є, що Росія так само не повинні програти. Це є трагедія для цілого світу. І більше голосів, специфічно у президент Байден партії, демократи, сама колишня спікер Пелосі, інші голови різних комітетів тепер звучають, і специфічно, коли вони зустрілися у Парижі, в Нормандії, коли було це 80-ліття, вони вернулися і до американської преси, і до своїх громадян, розповідали, що вони змінили тепер думку, що треба більше допомогти Україні. І включно в тім є, що ворог, Росія, повинні програти. Це ми чуємо від заступників, офіційних заступників президента Трампа, які розповідають і трохи поправляють його слів і кажуть, так як Джоні Ернст казала, що він підтримує Україну. Але ще докладно ми не знаємо, який кабінет він би мав, міністрів. Ми навіть не знаємо, який його віце-президент буде. То аж поки часу конвенції Республіканської партії, на якій ми почуємо платформу, так само має бути оголошений віце-президент. До того часу, я думаю, зараз подумати, яка другий термін президента Трампа, як би це було, ще трохи зарано придумати. А чи можливе загострення, пане Андрію, відносин між Сполученими Штатами Америки і країнами Європейського Союзу, якщо Трамп стане президентом? Тому що він неодноразово погрожував країнам ЄС, аби вони виділяли більше грошей, зокрема ті країни, які належать до Північно-Атлантичного альянсу. І якомога більше саме вони, європейські країни, допомагали Україні, тому що війна йде на їхньому континенті. Це не тільки журяться країни в Європі про зв'язки відношення з Америкою і їх, але кожна країна по цілому світі. Одна радикальна пропозиція, яка президент Трамп тільки через минулого тижня оголосив, що він би хотів побачити зниження всіх внесків в Америці для всіх. І за це він переміни, щоб підвищення тарифи проти всіх країн світу. Дуже радикальна пропозиція. Я не думаю, фактично це би не могло перейти через Конгрес, але це би дуже дуже знищило і зв'язки, і так само зруйнувало цілу економічну систему по цілому світі. То втім, багато лідерів по цілому світі зараз журяться про зв'язок відношень з Америкою в наступну посаду президента Трампа. Але до того часу, коли ми побачимо, чи справді будуть якісь серйозні кандидати для міністрів, хто буде секретар Держдепартменту, хто буде очолювати, хто буде генпрокурор Америки, нам треба побачити, чи це вони планують мати серйозний кабінет, чи це буде все разом з президентом Трампом і тільки проголошення його, які зовсім не є зв'язані з реальністю.
Зрозуміло, ми так само пильно будемо спостерігати за цією ситуацією, ну тому що для України вона надзвичайно важлива, яким буде підтримка Сполучених Штатів Америки у майбутньому. Андрій Добрянський, директор із комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був із нами на зв'язку. Вам дякуємо за